На Миколаївщині збили 3 дрони типу «Шахід-131», «136» та один розвідувальний безпілотник типу «Мерлін-ВР». Також російські військові завдали ударів по Очаківській та Куцрубській громадах. Подробиці у випуску. 78-річна пенсіонерка плете килими для бійців Збройних сил України. Подробиці далі. В ніч проти 29 грудня та 28 грудня сили та засоби протиповітряної оборони на Миколаївщині знищили російський розвідувальний безпілотник типу «Мерлін-ВР» та 3 дрони типу «Шахід-131-136». Про це повідомили в ранковому зведенні Миколаївської обласної військової адміністрації в Телеграм. Також в ніч проти 29 грудня 30 хвилин на першу артилерійські обстріли зафіксували по місту Очаків. Очаківської громади загиблих та поранених немає, йдеться в повідомленні обласної військової адміністрації. Крім того, в ніч проти 29 грудня 30 хвилин на першу та 28 грудня о 12:52, 13:22, 15:26 та 16:11 військові Російської Федерації били з артилерії по селу Солончаки Куцрубської громади. Люди не травмувалися, повідомили в обласній військовій адміністрації. 28 грудня об 11:02 армія Російської Федерації завдала артилерійських обстрілів по акваторії Очаківської громади. Люди не травмувалися, повідомили в обласній військовій адміністрації. Із січня 2024 року 38 офіцерів безпеки приступлять до роботи в навчальних закладах Миколаївщини. Про це під час брифінгу розповів начальник головного управління Нацполіції у Миколаївській області Сергій Махно. Яке завдання цього офіцера? Офіцер безпеки знаходиться безпосередньо в приміщенні школи для того, щоб не допустити прохід сторонніх осіб, які не зв'язані з навчальним процесом, до школи. Звісно, виключно батьків, які проводять своїх дітей або інших осіб, які надають якісь певні свої послуги. Завдання офіцера безпеки – не допустити на територію школи осіб, які можуть пронести зброю, вибухівку, набої та інші небезпечні предмети, які можуть зашкодити як дітям, так і всім учасникам навчального процесу. Також будуть прийняті міри щодо відповідного облаштування відповідно закладів освіти. В першу чергу це металеві рамки, це ручні металошукачі для проведення оглядів відповідно предметів, які проносяться на територію навчальних закладів. Майже 2/3 миколаївських підприємств малого та середнього бізнесу станом на кінець 2023 року залишаються у місті і працюють. Директор Миколаївського центру підтримки бізнесу та економічного розвитку Артем Вощіленко розповів, що дослідження стану підприємств Миколаєва здійснили за підтримки німецької компанії GIZ, уряду Німеччини та Європейського Союзу в рамках проєкту EU for Business. У дослідженні взяли участь 500 підприємств, що діють у 15 галузях економіки – від сфери послуг до суднобудування. Серед причин тимчасового припинення роботи підприємці називають знищення виробничих потужностей, втрату ринків і постачальників та брак кадрів. Одним з основних результатів дослідження Артем Вощіленко називає оптимістичні настрої підприємців. Фактично планують зберегти діяльність на теперішньому рівні. Це біля 29%. При цьому розширити власний бізнес планують ще 26%. 17% планують випуск нових продуктів або реалізацію нових видів товарів. І ще 12% планують відновити бізнес. Це з тих, хто свій бізнес припиняв. Ще 5%, каже керівник центру, планують змінити профіль діяльності. Було у дослідженні і запитання щодо факторів, які заважають бізнесу, розповів Артем Вощіленко. Безумовно, перший чинник, і це більше 30%, це непрогнозованість розвитку ситуації в Україні та, також на внутрішньому ринку. Розуміємо, що ключовий тут показник, що впливає на це безпекова ситуація, ситуація військова, але ж непрогнозованість є для бізнесу сьогодні дуже важливим фактором. Керівник Миколаївського осередку спілки економістів України Олексій Мірошниченко говорить про позитивні економічні зміни цього року порівняно з 2022. Ситуація в країні є більш стабільною. Якби стабілізовані фінансові процеси, немає очікування там зростання вартості, немає цих інфляційних таких очікувань, яких перетрубацій великих, немає паніки. Це є дуже добре.
Але, говорить економіст, внаслідок великого обсягу емісії, друку не підкріплених виробництвом гривень 2022 року, зросла інфляція та знизився загальний рівень життя українців. Мінусом для Миколаївщини є те, що наші порти досі не задіяні в експорті української аграрної продукції. Багато миколаївських підприємств IT-сфери переїхали до інших регіонів. Промислові підприємства області, каже Олексій Мірошниченко, постраждали від російських обстрілів. Вони спеціально цілять на об'єкти енергозабезпечення, вони спеціально цілять на промислові об'єкти для того, щоб Україна просто зруйнувати цей економічний потенціал, що навіть якщо вони не можуть втримати, вони хочуть залишити просто випалене поле. Але в цій ситуації це різний погляд або різне просто цивілізаційне мислення. Все те, що розбивають зараз росіяни, тобто воно буде відновлення, і воно просто буде відновлення за зовсім іншими технологіями, воно буде нове, воно буде більш енергоефективне, воно буде більш конкурентно спроможне. Головне, говорить Олексій Мірошниченко, щоб відновлення оплачували не громадяни України, а країна-агресор. У департаменті економіки Миколаївської обласної військової адміністрації кореспондентам Суспільного повідомили, що 2023 року єдина галузь економіки області має позитивну тенденцію зростання – це водопостачання, каналізація, поводження з відходами. Її обсяги зросли більш ніж у два рази і становили 126 мільйонів гривень. За інформацією департаменту, у січні-жовтні 2023 року з Миколаївщини експортовано товарів на суму 892 мільйони 100 тисяч доларів, 66,2% порівняно з 2022 роком. Імпортовано на суму 463 мільйони 400 тисяч доларів, 70% торішнього показника. Позитивне сальдо, перевага продажу з області над закупівлею, склало 428 мільйонів 700 тисяч доларів. Федір Бондар, Суспільне новини. Галина займається плетінням килимів понад 60 років. Говорить, що раніше їх віддавала знайомим, зараз передає захисникам. Роблю те маленьке, що я можу по своєму віку. Плести отакі килимки, щоб вони хоч якусь несли нашим хлопчикам в бліндажах їхніх, якісь спогади з дитинства. Може, їх бабуня таке теж робила. Може, холодно сидіть на якихось камнях, кирпичах, і вони килимок цей покладуть, і їм буде тепліше. За словами жінки, процес виготовлення килимів нескладний. Більше часу займає підготовка матеріалів. Набирали. Я тоді приходила додому, розрізала, вирізала. Там відходів дуже багато виходить. Тряпочки там всякі різні. От, з рукавів, рубчики, карманчики, пуговки, все. От. А тоді починала різати. Протягом дня пенсіонерка може виготовити один килим. Починається з підготовки. Тоді плету кружечок такий от маленький. От. Вибираю собі серединку, сплела. І починаю плести. Такі килими Галина Зайцева передає військовим понад півтора роки через волонтерів на Херсонській та Чернігівській напрямки. Катерина Шелест, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко. –
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.